Хотіли як краще, та натомість отримали звинувачення. Представники Альянсу демократично-правового руху завітали до Державного бюро розслідувань, аби покласти край браконьєрству, несумлінності правоохоронців та ще й себе захистити на додачу. Ще 29 січня в поле зору активістів громадської організації «Альянс демократично-правового руху», що здійснювали рейд Баштанським районом, потрапив чоловік, який нахабно посеред білого дня вирубував дерева. Браконьєра затримали та передали правоохоронцям. Він визнав, що ловлять його не вперше, і щоразу допомагав йому вийти сухим із води працівник поліції. Звичайно ж, не за просто дякую. Однак далі під удар потрапили вже самі активісти. На них написав заяву про незаконне утримання ніхто інший, як сам браконьєр. Тому голова громадської організації Олександр Чхайло особисто завітав до ДБР, аби розібратися в заплутаній ситуації. Нам дали інформацію, що готують провокацію для нас. Його відпустили для того, щоб він тут, в ДБР, оставив заявлення на нас по факту незаконного його позбавлення волі, так скажемо. Но я хочу розтіснити закон України, що общественні організації і просто навіть громадяни, якщо бачать преступник якісь дії, вони вправі в порядку 38 статті Уголовного кодексу України задержати даних осіб і передати правоохоронним органам. Інформація, яка стосується взяточництва і отримання хабаря, він чітко сказав, що 28 декабря він має передати 5 тисяч гривень. Поспілкувавшись особисто з заступником директора ДБР в Миколаївській області, активіст-правозахисник залишився задоволений обіцянкою, що справа з браконьєрством та покриттям цього правоохоронцем не затихне. Державне бюро розслідувань прийняло, я хочу сказати, фахово, дуже культурно. Мені, як громадському діячу, як юристу, це дуже сподобалось. Я маю надію, що дана справа дасть свій ход. Вікторія Пінчук та Ігор Дорошенко для програми «Об'єктив сьогодні».